Доброго дня! На телеканалі «Сфера ТВ» випуск новин. Про головні події в місті та області станом на цей час дивіться далі. Починаємо з неприємних новин. Під час пожежі в приватному будинку в Рівненській області загинули двоє дітей. Їх матір госпіталізували. Трагедія сталася вчора, 29 грудня, в селі Дубини Острозького району. На місці рятувальники встановили, що горить одноповерховий шлаковий будинок. Ще до приїзду пожежників господиня винесла з будинку свого загиблого сина. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили в будинку тіло загиблої дівчинки 2016 року народження. Матір госпіталізована, до районної лікарні. Попередня причина пожежі – несправність пічного опалення. Перший в Україні центр лікування наслідків нейротравм запрацює на Рівненщині. Міністерство охорони здоров'я погодило створення такого закладу. Функціонуватиме центр на базі Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни у Клевані. Спеціалізуватиметься на реабілітації спинальних хворих воїнів-інвалідів, учасників бойових дій. У закладі планується розмістити 50 ліжок. Фінансуватиметься з державного бюджету. Зокрема, на утримання даного центру на рік наступний передбачено 31 мільйон гривень. Нагадаємо, у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни з часу бойових дій на Сході пролікували 1500 бійців АТО. 30 з них були з черепно-мозковими травмами і ушкодженнями хребта. Поки рівняна новорічні свята охоронятиме понад 100 патрульних. Так, патрульна поліція Рівного переходить на посилений режим роботи. Він триватиме до 7 січня включно. Також під час новорічних та різдвяних свят цілодобово чергуватиме майже 200 рятувальників. В кожному районі створено додаткові резервні підрозділи. Керівники міст та районів будуть готові оперативно реагувати на всі можливі надзвичайні події, інформує Рівненська ОДА. Свято доброти, любові та позитиву відбулося у місті. Червона шапочка, мужні мушкетери і, звичайно, Дід Мороз заполонили Рівне на цілий тиждень. Адже у школах та садочках міста відбулись новорічні ранки. Своїм позитивом із нашої знімальної групи ділились батьки та їх дітки. З Новим роком, добрий час, і з Різдвом вітаю вас, з веселою колядою і з кутею запашною. Як святкували дітлахи та які таланти демонстрували, дивіться у нашому вечірньому новорічному випуску у 18:25. Наразі це всі новини. Залишайтеся з нами, щоб знати більше. На все добре!